пані та панове, із самого серця файного міста на телеканалі «Тернопіль-1» мегапозитивне інформаційно-пізнавальне енергетичне шоу. Вмикайся! Вітаємо вас, наші улюблені, найкращі, дорогі телеглядачі, в студії телеканалу «Тернопіль-1». В ефірі наша програма «Вмикайся». Це таке, знаєте, максимальна доза лестощів, улюблені наші прекрасні кохані. Друзі, всім наші вітання. З вами, як завжди, Надія Янець, Андрій Чогон, такі всякі кульбіти. І сьогодні ми говоримо про дуже важливу, дуже корисно, потрібно, це одне і те саме. Ви бачите, оце команда. Я сказав одне слово, Надя додала тим самим словом і синергія. Так. Сьогодні ми говоримо про подорожі, а точніше, Надійка, про що? Про тури вихідного дня. Це теж надзвичайно потрібна і корисна тема. І знаєте, в час, коли всі працюють, коли напружені робочі дні, нам потрібно що робити? Знаєте, як круто? Вічно дивитися можна не тільки на вогонь, воду, як хтось працює, а тако я можу отак сидіти, пити каву і дивитися, як Надя розказує оті всі прекрасні будь-що. Вона так гарно говорить тими губами своїми, всякі такі чудові речі. Хвали мене, Андрій, мені дуже-дуже приємно. Це я таке люблю, чесно. Треба так. Чесно люблю. Треба завжди хвалити і любити жінок. Отож. Так. Отже, про тури вихідного дня. В час, коли ми постійно працюємо, нам потрібно, звичайно ж, і розвантажуватися. Найкраще це зробити на вихідні. Організувати собі що? Поїздку. Поїздку кудись. Будь-куди причому. І, як показує практика, поїздка будь-куди – це вже не так дорого, не так скажено і не так важко. Головне просто зібратися, сказати, все, ми їдемо. А я, до речі, прихильник спонтанних штук. Ну, щоб не було такого, ой, все, от ми через 6 місяців, 3 дні і 8 годин збираємося з друзями і їдемо. От сидиш. От я тебе абсолютно підтримую. А поїхали у Львів. Зібралися і поїхали. Зібралися, поїхали. Все, кінець історії. І, як показує моя особиста практика, в першу чергу, найспонтанніші рішення, вони самі кльові. Так. І там ефект. Прям вау-ефект такий максимальний. Просто коли ти чогось довго чекаєш, щось довго плануєш, а потім щось трішки навіть не вдається, то все одно якийсь оцей власне ефект розчарування, він дуже потужний. Правда? І я теж люблю дуже швидко збиратися, організовуватися. Ага, жінки люблять дуже швидко збиратися, оце прикол. Ну, хоча б так, щоб, знаєш, за кілька годин попередити. Надія Янець, жінка, яка любить швидко збиратися. Жінка-супермен. Та коло вас, хлопці, коли тебе, Андрію, такою станеш, ти суперпозитивний, швидкий, я беру. Це ще один, розумієте, комплімент чоловіку. Ти супер швидкий. Ну, сьогодні мегадень. Ми говоримо про подорожі, про тури вихідного дня. І логічно, і правильно, напевно, друзі, розпочати з нашої прекрасної неньки України. Звичайно. До речі, як часто ти подорожуєш Україною, наприклад? В принципі, по роботі дуже часто. Якщо є лише 2 дні, субота, неділя, наприклад, то десь далі планувати виїзд. Ну, я не скажу нелогічно, але складно. Так? Давай складніше. Так. В мене колись була мрія, коли я був студентом, вона, типу, мега довга і мега кльова, мені так здавалося. Я хотів на 24 дні, не 24, на 48, не на 40, на 50 днів виїхати просто Україною і об'їхати всі обласні центри і нашу прекрасний Крим. Класно. Я от акцентую, чий. І наш який? Прекрасний. Наш прекрасний Крим. Так, аби один день, ну, по логістиці, грубо кажучи, там, Тернопіль, Львів, доїхати, ну, буквально скільки, навіть потягом, ми студенти тоді, студентський квиточок, все моє, все. Приїхав, в день побув в обласному центрі, на другий день в інше. І так, щоб об'їхати всю країну. І що? Чим це мрія все завершилася? Так і... Так і залишилася мрією, так? Я відклав її на потім. Ну, я думаю, що ж це зараз, типу? Все можна організувати навіть тепер без проблем. Я, зараз, до речі, важче. Я, наприклад, дуже люблю подорожувати в Карпати. От якраз на вихідні. Це дуже зручно. І там є що побачити. І навіть ті місця, які вже відвідувала, варто дивитися знову і знову. Тому що, на жаль, відпочивають наші люди. І я на які полонині ти б не була, після того, як там відпочивають наші не дуже виховані люди, ця полонина набуває трошки іншого відтінку. Карпати люблю. Остання твоя подорож? Я... Така коротка, короткотривала. Не було часу. У мене було дуже скажене літо по роботі. Uh-huh. Правда, я об'їздив більшу частину України і міст України.
Але ну, це було в рамках роботи. Я приїжджав в місто. А ти під час роботи зовсім не розслабляєшся? Я постійно розслаблений. Я такий хожу собі. Ой, що тут роботи? Ні, я, в мене є час подивитися місто, тому що я... А, можна говорити. Я займався організацією концертів. І спочатку воно складається з трьох етапів. Перший етап – це коли ти приїжджаєш в місто за тиждень до, інспектуєш стадіон, дивишся, чи там все класно, чи не класно, виписуєш собі мінуси, виписуєш плюси. І потім ти приїжджаєш в місто вже за день або ж за два до концерту, робиш такі огляди останні, дивишся, чи все йде нормально. І за цих два дня реально можна подивитися. Для мене відкриття, знаєш, яке місто стало? Кропивницький. А я жодного разу, до речі, там була. Я думаю, що воно дуже маленьке. І там прям всюди, всюди російська мова. Вивіски на українські. Ну, люди 50-50, скажімо так, 50 на 50 говорять, але воно... Будемо сподіватися, що в Кропивницькому нас не дивляться. Ні, люди 50 на 50 говорять українською, російською. Люди класні. Насправді люди класні всюди. Ну, всюди є такі. Ну, але вони є всюди. Всюди є класні люди, всюди є погані люди. Неважливо, чи це Західна Україна, Центральна, Східна, Північна, Південна, чи це Польща, чи це Ірландія. Ну, всюди є таке. Звичайно, звичайно. Є люди і є людиська. Так, тому для мене Кропивницький став якимось чином відкриттям. Відкриттям. А ти знаєш, я вже дуже багато разів була у Львові і нещодавно знову поїхала туди із своєю родиною, своєю сім'єю. І вперше побувала в Шевченківському гаю. Для мене це теж стало відкриттям. І вперше побувала на Личаківському кладовищі. До речі, давно про це мріяла. Я як філолог погляньте, будь ласка. Людина говорить про кладовище, а очі горять, горять. А я була на кладовищі. Серйозно, мої рідні знають про те, що я завжди про це говорила, казала, от я наступного разу, як поїду, то обов'язково туди зайду. Але жодного разу якось не вдавалося. І м'янець попаде на цвинтар. Так, каже мій чоловік, люди їдуть туди за покупками, робити шопитися, подивитися там якісь духовні святині. А я поїхала цього разу на цвинтар. Але зовсім не розчарувалася. Це було дуже-дуже класно. Я тобі скажу, є одна, напевне, проблема. Ну, їздити по містах зараз, ну, є можливість, скажімо так. І благо дороги навіть стають такі, що, в принципі, в нас. До речі, від центральної, від Західної України у нас прям ще класні дороги. У нас, бо далі трішки гірше. Поки що, я надіюсь. Колись, коли там навчалися в школі, нас возили на екскурсії. Так, традиційно. Ну, як возили на екскурсії? Мені, як черепашці, ніндзя, вистачить три пальці. Кам'янець-Подільський, Кривче. І Львів. Ну, Яремчише. Яремче. У нас, наприклад, було, я пам'ятаю. Ну, окей, чотири пальці. Яремче. І далі. Кам'янець-Подільський. Два рази ще. І все. А я, до речі, в Кам'янці-Подільському жодного разу не була. А ні, Хотин це був по дорозі з Кам'янця. Наприклад, якщо загуглити подорожі Україною, то в першу чергу з'являються такі міста, звичайно, що як Львів. Замки. Замки – це однозначно, особливо Західна Україна. А ще Львів, ще Чернівці, ну і, звичайно ж, наша столиця. От, наприклад, Чернівці. Смачно. Дякую. Наприклад, в Чернівцях славнозвісний університет імені Федьковича. А. Ну, ринок, знаєш, це то з іншою метою туди їдуть. Люди поділяються на два типи, на два типи людей. В яку камеру мені сказати? Два типи людей. Такі, як Надя, які кажуть, що це університет імені Федьковича, і такі, як я, які кажуть, що там знімали Гаррі Поттера. Ми про той самий говоримо? Юридичний? Ну, це взагалі університет, я не знаю, він класичний, чи як. Астрономічний? Але, юридичний? Чому в нього, оце його... такий мега-крутий, типу, там, такий містичний. Так, але там не лише юридичний факультет, там кілька факультетів. Там, по-моєму, і філософський, і інші факультети в тому корпусі знаходяться. Його специфіка в тому, що він дуже схожий на такі англійські, знаєш, заклади навчання. Саме Оксфорд, тому там люди ходять і так сведрики зав'язують, знаєш. Так. Ой, а коли зупинка Кембридж? Наступна після Калинівського. Дякую. Так. Ну, звичайно ж, столиця. Мені здається, скільки разів я вже в ній не була, але кожного разу відкриваю для себе щось нове. Наступного разу буде, мабуть, ботанічний сад, бо там я ще не була. Так. Ну, нічого. Поговорили про Україну, хто де були. Буквально через 15 секундочок ми будемо говорити далі про всі визначні місця, хто де був. Ви також нам в соцмережах пишіть, типу, куди варто поїхати, аби всі люди могли про це дізнатися. Але є одна людина, сюжет, про яку ми зараз подаємося, яка була
Ну це просто капець. Якщо я не помиляюся, вже в 41 країні світу. Мені здається, більше в 45. А зрештою, ну, ми ж ми вже ж трохи часу в ефірі. Може, він і вже кудись поїхав. Можливо, сьогодні він, пан Олег, там про це про себе розповість, але це буде згодом. А зараз наші журналісти підготували сюжет про те, як власне мандрівник Олег. А ну, нагадай прізвище. Я зараз скажу, мене записали. Кошло. Чи Кошло? Так. Олег Кошло подорожує різними країнами світу. І пропонуємо зараз переглянути вам цей сюжет. Всім привіт. І як ви думаєте, що це таке? Це... Це у нас Тихий океан. Ну, стартуємо. Півсотні країн відвідав тернополянин Олег Кошла. Побачив багато, при цьому витратив дуже мало грошей. Щоб подорожувати майже задарма, стежить за акціями на сайтах авіакомпаній. Квитки були і за євро навіть. Самі квитки, наприклад, з Кельна в Барселону і назад по євро квиток коштував. Нещодавно Олег повернувся з Копенгагена. Данія стала для нього новою точкою відліку. Данія стала 51-ю, оскільки в інших країнах я вже бував, в принципі, північних, а в Данії ще так і не був ніколи. Олег давно відмовився від послуг туристичних агенцій і маршрути подорожей планує сам. Коли ти живеш там на морі 10 днів в одному і тому самому місці, а загалом цікаво і по країні поїздити, і... От, і тому я вирішив з часом, що хочу організовувати сам поїздки. Аби зекономити на подорожі, Олег Кошла радить мандрувати в міжсезоння. Бачите, от захотіли собі чик-чик-чик, пішли по сходах. Подорожувати в несезон завжди дешевше. Це не тільки перельоти, квитки і так далі, це і самі готелі на місці, і менше людей в туристичних там атракціях. За словами мандрівника, речей у дорогу треба брати небагато. Мій друг, який хоче практикувати англійську. Весною, осінню, зимою можете зекономити на поїздках в теплі краї, там до 100 євро навіть, дорожче, ну, дешевше, ніж літом. Сам Олег подорожує лише з рюкзаком, де тільки необхідні речі. Якщо ви подорожуєте тільки з ручною поклажею, це значно зменшує ваші витрати, бо ви не доплачуєте за багаж. Наприклад, сам багаж може вартувати стільки само, скільки квиток. На 50 країнах Олег Кошла зупинятись не збирається. В майбутньому планує об'їздити увесь світ. Дорожка веде до Мачу-Пікчу. Після того, як майже всю Європу об'їздив, тепер шукаю інші такі країни, як там Казахстан, Узбекистан, там Перу, Мексика. Однак залишитись жити за кордоном мандрівник не планує. Трішки, кажу, трішки жив там в Швеції, в Італії трішки жив, але чого, ну не знаю, якось в Україні по-своєму добре. Як кажуть, добре там, де нас нема. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль-1». Ну це просто супер. Нереально. Це просто... Ми такі, розумієте, перепад настрою. А як там у Львові? А як там у Кам'янці-Подільському? І тут Олег такий, оце сходи на Макчу-Пікчу, ми так сюди йдемо. Ну, так, так. До цього дійдемо трішки згодом і розкажемо вам, і будемо радити вам, як кожен з вас зможе от так от подорожувати. От тут. Тому що я от... Ні, про це згодом. Про це от така інтересна, про це себе, згодом. Взяти, зібрати, взяти в руки, як то кажуть, і піти мандрувати країнами дуже різними. Це. В принципі, легко, але і легко, і складно, знаєш. Головне визначитися, мабуть, яким чином ти хочеш подорожувати. Бо є кілька варіантів. Можна машиною, автівкою, самотужки, так? Можна літаком, можна потягом і автобусом. Автобусом. Дуже можна популярні тури автобусні. Паромом, кораблем. Я думаю, що для турів вихідного дня, в принципі, підходить кожен з цих транспортів. Ну, крім корабля, напевно. Ну, так, мабуть. Пішки ще можна? Звичайно, можна. Якою торбу на плечі і тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Про переваги і недоліки кожного з цих видів транспорту ми знаємо з власного досвіду. Мабуть, кожен, хто подорожував, знає з власного досвіду. Але є речі, які в сторону бумажки, про власний але досвід. Є речі, які не завжди ми знаємо, з якими ми не знайомі, які нам би мали запропонувати в тому транспорті, в тому чи іншому, але не завжди це так відбувається. Тобто, про що я кажу? Тобто тобі мали би щось сказати, так, але вони так. Просто, ну, типу, я такий нікому невеличкі, не скажу. Так, нюанси, які кожен з нас повинен знати, збираючись в подорож. Зокрема, якщо ви подорожуєте потягом, то ви повинні знати, що, наприклад, горнята, посуд, тобто такий, знаєш, відомий оці стаканчики і металева ручка. Стакан я називаю завжди їх, типу, стакань для кофе. Ага, ага. Типу, ну, не через те, що кофе – це, типу, така назва, просто це така кава, яка трошки фе, зазвичай. Вона в мене кофе. Ну, але знаєш, якось, я не знаю, мені завжди асоціюється це горнятко з чаєм. От не з кавою, власне, а з чаєм. Так от, саме горнятко і воду, кип'яток вам можуть запропонувати безплатно, безкоштовно. То не обов'язково, якщо провідниця каже, чи провідник каже, чи будете ви чай, ви можете не обов'язково за це платити, ви можете взяти з собою пакетик чаю, свій цукор і зробити собі самотужки абсолютно безкоштовно. Про кип'яток. Так, хоч історію? Кажи. Відчувається вже смішно. Були часи, коли ми були веселі, кмітливі, ми грали КВН, ми їздили дуже по різних містах, але це були студентські часи. І це деколи, золотий час. І не завжди були гроші. Угу. Ну, тобто вони були, але дуже трішки, а були періоди, коли їх просто не було. Одного разу повертаємося ми з Чернівців, коштів хватає нам тільки на квитки, ми сідаємо в поїзд, а з Чернівців поїзд до Тернополя їде. Ого-го, як довго! Дуже довго. Мені здавалося, що 8 днів, здавалося би. І ми всі такі голодні. Ми просто нереально голодні. А грошей нема. Ну, ноль. А воно вже тут... смокче. Висмакчує. І нема грошей. І що? А знайомий збирав цукор. Колекціонував стільки цукру. І ми це знали, і в нього він був. І тут навколо люди починають їсти. Знаєте, як це в поїздах буває? Хтось там яйця, хтось бутерброд, і це периферичний зір нас починає просто вбивати. Ми сидимо, заговаримо. І потім слина тече? Є цукор. О. Ми пішли, взяли в тьотіньки водичку, вона дала нам кружок. Ми почали сипати цукор, воду просто, і пити, і кайфували. Клас. Вона подивилася на нас, каже, слухайте, знаєте, вам ще печенька. Бачиш, є добрі люди в цьому світі. Окей. Ще нюанси щодо потяга. Є постіль завжди так, і коли ви берете квиток, вам пропонують постіль. Можете за неї заплатити або відмовитися від неї. Так от, постіль самотужки повинен прибирати, ну, тобто ви не маєте її збирати, а провідник. Але, ну, не треба нехтувати, звичайно, якщо, я не думаю, що важко подорожуючим самотужки взяти це і зробити. Але, якщо людина з інвалідністю або вагітна жінка, ну, або якісь нюанси, то, в принципі, тут провідник має без будь-яких, навіть ну, нагадувань, зробити це самотужки. Ну, це окрема розмова, ну, мені так. Здається, ну, яка засловлена окрему ще тему. Хочу додати про те, що якщо ви подорожуєте на верхній полиці ваше місце, то ви маєте можливість взяти ремені безпеки. І дивитись так, на все зверху, типу, о, хто там? Я, до речі, колись в дитинстві падала з верхньої полиці. Нічого страшного, на тебе це не мені попливало. Мені нічого страшного, але людина, яка була знизу, я впала їй на ногу, мужчині, і переламала. Ну, бувають і такі випадки. Реслер, юний реслер. Так, так, так. Стосовно літаків. Якщо ви знаєте чи ж не знаєте, в літаках всі мають право, зазвичай, всі мають право на безкоштовну воду, чай або шкаву. Так, так, всі. Це самі простіші базові штуки. Якщо ж ви берете дорожчий бізнес-клас, там зазвичай іде харчування, алкоголь, кому страшно зовсім літати. А у випадках, коли ви летите далеко, або прям такі дуже сильні потужні авіакомпанії, там йдуть безплатно пледики, подушки, і не всі знають, але ці пледики можна забирати з собою, в неї безкоштовно, ого, відключені. Та. Або просто в мене знайома клептоманка. А ще є дуже важливо, знаєш, ці подушечки під шию, особливо... Я з таким не стикався, чесно кажучи, з такими подушечками. Це дуже я стикався з харчуванням на борту, я стикався з алкоголем за на борту. З алкоголем на борту. Про пледики мені розказала знайома, це було або
авіалінії Катар або Turkish Airlines. Але, типу, каже, це безкоштовно, можете забирати, типу, ну, це такі, як опція включена в квитку. Така сама опція, до речі, є і в автобусах. Якщо ви берете тур автобусом, то пам'ятайте, що там ви теж можете отримати плед або подушку під шию, а ще ви можете, ну, якщо це дальньої відстані рейс, то ви можете там з бараж, наприклад, претендувати на туалет, так, кімнату таку туалетну. Ура! Ми можемо так, тому, претендувати не завжди, на туалет. Ну, там є відповідний час, коли автобус зупиняється, що 4 години, не раніше. Ну, звичайно, можна просити водія або став, але все ж таки так. Ну, а ще фірми транслюють, там теж своя перевага в автобусах. Так, і ще один популярний вид подорожі – це подорожувати власним автомобілем. Ну, як на мене, це найгірший. Ну, це моя суб'єктивна думка. Через те, що коли ти подорожуєш, ти хочеш максимально відволікатися, дивитися, насолоджуватися всім, що навколо тебе. А коли ти подорожуєш автомобілем, то хтось один. Завжди за кермом. Завжди за кермом. Угу. Це стомлює. Так. Це дорога. Всі веселяться, ти такий, перестаньте, я зурбебебебеб. Але є плюси, я такий, звичайно. Я такий бобоняка, знаєш, коли їдеш, типу, всім там, всім чотирьом весело в машині, ти такий. Так, але можна, знаєш, є переваги, можна побачити ту всю красу. Там, ми дуже любимо, коли, наприклад, приїжджаєш в іншу країну, угу. Так сказав, людина була там в трьох чи чотирьох країнах. До речі, в нас тут ззаду дуже багато всяких гарних краєвидів. Фотообої, будь ласка. Я на фоні замку, отак можна подорожувати, сфоткайте. Коли приїжджаємо в іншу країну, любимо брати авто в прокат. Не брати там екскурсії чи ще щось, а береш авто і їдеш сам, відкриваєш телефон, щоб подивитися, і погнав. Це набагато крутіше. Ну, це мені так здається. І не треба чекати ні на кого, не треба. Ти не залежиш від екскурсійних груп. 2018 рік, ну це так круто. Ти вбивкаєш. Сірі, що подивитися там, та в Тернополі, для прикладу, ну, для іноземців. Вона пум-пум-пум написала озеро. І все. До речі, якщо невеликі острови, то їх взагалі за день можна об'їздити повністю. Каплі можна за два дні обійти пішки. Супер. Я не був, мені розказував. І там є дикі барани. Козли. Дуже шкода, що в принципі десь в віддалені острови, наприклад, полетіти на кілька, на 2-3 дні, в принципі, нелогічно, мабуть. Так. Ну, слухай, ну все відносно насправді. Нелогічно, типу, це розуміти, що в тебе є можливість, і не використовувати її. Ось. Тому, що хочеться от сказати, от, в сумі, підсумувавши ці всі наші розмови. Якщо у вас є вільний час, якщо у вас є там нацик гривень в кишені, беріть і подорожуйте. Сіли на машину, поїхали до Львова, тим більше, там часто бувають знижки на екскурсії, 50%, якщо спостерігати за ресурсами. Були у Львові, поїхали у Хмельницький, побачили Хмельницький, побачили ринок. До речі, ти знаєш, просто подорожуйте. Ще щодо автівки, то тут, звичайно, є теж свої плюси. Тому що можна в будь-якому місці зупинитися за власною вимогою. Хочу поїсти. Так? Ну і що, ти зупинився в полі? Ну так, не в полі, доїхати до якоїсь, до кафе якогось і там вже поїсти. Тому, ну не знаю, стосовно кави, наші люди просто привикли так, якщо їхати, то їхати мінімум на 7 днів і мінімум на all-inclusive. От, а острова, ну 3 дні, ну прикольно. Ну типу, чисто для галочки собі. Воно то можна. До речі, в якій країні найвіддаленіший ти був, ну так, недовго, скажімо, от в турі вихідного дня, наприклад? В турі вихідного дня на декілька днів? Якщо так згадати, в Литві. Так. Це на 3 дні ми їздили. А чим ти добирався? Автомобілем. Автомобілем. Ні, бреш, туди автобусом їхали. Назад автомобілем. Але, ну, Литва така класична, знаєш. Така, типу, там видно, що типу все помінялося, але не все помінялося. Отак от завуальовано. Але гарно. Супер. Гарно. Ну, досить. Про країни. Так. Хто де був, куди варто поїхати, поговоримо буквально вже за декілька хвилин. Тому, якщо ви любите подорожувати, знаєш, як це, я кажу, just do it, подорожуйте. Куди варто і як це зробити не дешевше та не якісніше. Обов'язково. Далі побачимо. Тож залишайтеся. Вмикаємося! Ура!